8:30 на годиннику. Час новин на UA Київ. Ми будемо говорити про життя столиці та регіону. Спецпризначенці Корду затримали чоловіка, який учора ввечері погрожував вибухом на мосту метро в столиці. Про це заявив Арсен Аваков. Він подякував за оперативну роботу спецслужб та поліції та за те, що обійшлося без жертв. При затриманні чоловік опору не чинив. Йому на місці була надана перша медична та психологічна допомога. Нагадаю, невідомий заблокував рух на мосту метро та погрожував підірвати його і державні установи. Правоохоронці відразу виїхали на місце події, де була розгорнута спецоперація. Чоловіка вдалося затримати. Через погрози тимчасово було перекрито рух окремими станціями метрополітену, а також мостометро. Більше про інцидент у денних випусках новин Київщини. Заступника Віталія Кличка Володимира Слончака побили. Він знаходиться у приватній лікарні столиці. Про це Суспільному повідомила його прес-секретар Галина Шпак. Де саме Шпак, не повідомила. Вона розповіла, що медики наклали Слончаку на голову 14 швів. Він дав покази, його відвезли в реанімацію, наклали йому шви, зробили йому повністю обстеження. І десь, коли я з ним зідзвонювалася, десь години-дві тому, він вже був в звичайній палаті. У нього черепно-мозкова травма, у нього струс мозку і у нього багаточисельні пошкодження. Йому на голову наклали 14 швів. На Володимира Слончака напали на вулиці Митрополита Липківського у Солом'янському районі столиці. Про це повідомила заступник начальника прес-служби поліції Яна Неруш. Нагадаю, Володимир Слончак є заступником голови КМДА з питань здійснення самоврядчих повноважень. Також він голова наглядової ради будівельної компанії «Київміськбуд». Слідчим відділом Солом'янського управління поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. І трохи пізніше вже буде відома права кваліфікації цієї події, ми зможемо вам надати більш детальну інформацію. Перший мітинг і перші сутички під Офісом президента. Стосунки з'ясовували ошукані вкладники з правоохоронцями. Офіс президента на Банковій став третьою локацією, куди прийшли учасники акції протесту. Перед цим із мішками, ланцюгами та металевим посудом мітингували під стінами КМДА та Кабінету міністрів. Вимагали виділити фінансування на завершення будівництва житлових комплексів. Анна Самара знає більше. Близько 400 людей зібралися сьогодні біля стін КМДА, щоб вимагати від місцевої влади одного – отримати квартири, в які колись вклали кошти. Їх історії дуже схожі. Колись вони повірили забудовникам, вклали кошти в будівництво, але квартири так і не отримали. Спочатку ми з нас взяли гроші. Спочатку з нас взяли гроші за 100% будівництво квартири, а потім ця квартира не будується. Які секції починали будуватися, але, як виявилося, на них і документів до кінця не було всіх дозвольних. Інфраструктура, комунікації не були підведені. Тому гроші виводилися, в кінці кінців це будівництво почало гальмуватися все більше і більше по строкам. Тому що, відповідно, коштів на його продовження не було. Наша стройка називається Трипільська брама. Почала будуватися в 2007 році, в 2008-му припинилася. Ми залишилися сам на сам своїм горем, але ми знайшли людину, котра нам стала допомагати матеріально. Ми зробили право власності на будинок. Нам тільки бери і строй. Нам газ не дозволяє будувати. Нас зараз моноліт, якому було перераховано 34 мільйона грошей, він хоче забрати у нас... Чому ми пишемо рейдерство, забрати у нас ці будинки, на котрі ми зробили право власності. Стояли близько години. До мітингувальників з міської адміністрації ніхто не вийшов. Далі рушили до Кабінету міністрів, аби вимагати зустрічі з прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком. Олексій Гончарук! До людей вийшов представник Кабміну та прийняв у мітингувальників їх офіційне звернення. Пообіцяв, що прем'єр-міністр його розгляне. Люди прочекали ще годину, але очільник уряду до них так і не вийшов. Проте самі мітингувальники кажуть, опускати рук не збираються. Наші вимоги, щоб пан Гончарук нарешті почав вирішувати питання людей. Це зміна законодавства, це розробка нового законопроекту, щоб нас добудувати. Друге – це вплинути на
будівельників, на забудовників, на управителів, щоб в кінці кінців почали виконувати розпорядження Кабінету міністрів, який підписав його попередник. Далі люди вирушили колоною до офісу президента, де зачитали гучномовець свої вимоги. Та перервала мирний мітинг сутичка між мітингувальниками та поліцією. Очевидці кажуть, хто спровокував бійку, незрозуміло. Не дочекавшись нікого і тут, інвестори через погану погоду розійшлися. Проте пообіцяли, свого продовжать добиватися. Анна Самара, Ростислав Мазур, новини на Суспільному, Київ. Стілець для селфі. У міжнародному аеропорту Київ імені Сікорського встановили великий стілець для селфі. Про це повідомила прес-секретар литовища Галина Богданенко. Стілець стоятиме в залі аеропорту постійно, тому всі зможуть на ньому відпочити і зробити фото на пам'ять. Такі стільці є в багатьох аеропортах світу. На сьогодні ставлю крапку. Я бажаю вам продуктивного та цікавого дня. І залишайтесь з Київським ранком.